Підскажіть чи доцільно в одноповерховому будинку з керама блоків перекриття зробити монолітне і сумніви на рахунок дерев'яна сире, чи може ним покрутити? Це не питання до мене. Я не бачив вашої архітектури прольотів, навантажень, я не бачив, чого ви робите дах, яка його схема конструктивна і так далі. Я можу лише сказати по загальним параметрам. Якщо ви відкриєте ДБН по пожарам безпеці, ви побачите, що будинок з залізобетонним перекриттям не має значення монолітне чи збірне має кращі показники. Воно відноситься до першої групи по пожежа безпеці. Як тільки ви робите дерев'яне перекриття горишня, у вас одразу друга група. А друга група це інші відстані між будинками. Вони повинні бути більшими. Також дерев'яне перекриття воно погіршує звукоізоляцію будинка в цілому, тому що залізобетон завдяки своїй вазі краще глушить низькі частоти. Також залізобетон зменшує ворогідність розповсюдження вогня з одного кутка будинка в інший куток будинку, чим дерев'яне похизуватись не може. E, далі, якщо врахувати оздоблення з, з перекриття це аж штукатурування гіпсовою сумішю, і гіпсокартон на дерев'яному перекритті, вартість цього рішень однакова. Розумієте, тобто, зекономлячи на етапі будівництва коробки, ви програєте при оздоблюванні, тому що гіпсокартон, подвійний влагостійкий, він дорожче, ніж штукатурка. Монолітного перекриття гіпсової сумішні. Це дешевше. Але якщо вам треба протягати комунікацію, вентиляцію, кабеля, тягати по стелі, ну, це вже не так сильно впливає на ціну. Що є, то є. Але все ж таки, залізебетонне перекриття має інші переваги, що я назвав вище. Можна робити у вас його чи не, ні, треба дивитися проєкт, тому що це питання прольотів і навантажень.